Володимир Гройсман сьогодні звітує про рік роботи Кабміну за свого прем'єрства. Нагадав про реформи в економіці та медицині, про ремонт доріг і про відновлення інфраструктури країни. Впевнено каже, що його команді вже вдалося зробити або ж розпочати виконання обіцянок. Ми прийшли на фоні політичної, як наслідок вже економічної кризи. Для нас головне завдання було зробити все від нас залежне, щоб стабілізувати національну економіку і перейти до зростання. Ми почали роботу над тим, щоб оновлювати країну, робити модернізацію інфраструктури. Ми підійшли до питань будівництва, реконструкції доріг. Наш системний підхід дасть можливість оновлювати і дороги, будувати нові школи, поліклініки, оновлювати рухомий склад української залізниці, робити багато інших інфраструктурних проєктів. Тобто, фактично, ми розпочали, підготувалися, розпочали капітальний ремонт країни.